Біль у горлі та нежить. Такі симптоми з'явились дніпрянка Альони, але спершу не викликали в дівчини жодних підозр. Коли ж стан погіршився, вирішила здати тест на коронавірус. Щоб пришвидшити процес, пішла до приватної клініки. Я позвонила сімейному, напугана ситуація з коронавірусом, думаю, краще треба одразу вирішувати питання. Я зробила рентген. Там було все чисто. Аби це все не тягнути, вирішила сама собі піти в лабораторію здати тест. Виявити ковід в організмі або чи є в людини імунітет до хвороби допомагають 4 види тестів. В Україні роблять 3. Зокрема, серед них ПЛР-діагностика і ІФА-тести. Для ПЛР-дослідження беруть мазок з носа і горла. Для ІФА-тесту, який допомагає дізнатися, чи ви вже перехворіли і як відреагував організм, беруть кров з вени. Діагноз ми підтверджуємо тільки при наличі положительного ПЦР. Потому что уже, как практика показалась, могут не накопиться антитела, и ИФА нам не показательны. Только при наличии позитивного ПЦР ми встановлюємо діагноз ковід. Але робити тести потрібно не всім, кажуть медики. Лише тим, хто мав тісний контакт з хворим на ковід або в кого є характерні симптоми недуги. Біль в горлі, м'язах, слабкість, температура понад 37 градусів, що тримається кілька днів. А іноді людина перестає відчувати смак їжі. Робити тестування чи ні, вирішує сімейний лікар. Якщо у людини є покази до обстеження, вони проводяться безкоштовно і в залежності від, якщо це ПЛР-тестування, воно може бути в умовах стаціонару. Якщо людина вже госпіталізована, її проводять забір мазків. Якщо це пацієнт амбулаторний, то ми проводимо дослідження за допомогою мобільних бригад. Безкоштовні тести роблять лише за направленням лікаря. Власним коштом можна здати аналізи в приватних лабораторіях. Ціни на ПЛР та ІФА коливаються від 500 до 1500 гривень. Найбільш інформативним є комбінація тестів ПЦР і ІФА. Стоїмость цього профіля – 2000 гривень на сьогоднішній день. Крім цього, кожен із тестів можна здати віддільно. Антитіла М і G стоїть по 500 гривень кожен. І дослідження методом ПЦР віддільно стоїть 1500 гривень. На ПЛР-тест 1-2 дні. Щоправда, через завантаженість сьогодні це займає значно більше часу, як і в державних, так і в приватних лабораторіях. Аналогічна ситуація із ІФА-дослідженням. Та інколи сімейні лікарі відмовляють пацієнтам в безкоштовному тестуванні. Мовляв, в них обмеження на кількість тестувань або ж безкоштовних тестів взагалі немає. Зараз у них квота на прохождення цих ПЦР. То есть там всего лишь 20 человек с 5 лабораторий, поэтому она направление не дает. При мне ей звонил мужчина, и она ему сказала, что ему нужно сделать КТ и ПЦР-тест, но бесплатные тесты они сейчас не делают, поэтому идите в лабораторию за свой счет. Тож дотримуйтесь карантинних правил і бережіть себе, аби не довелося здавати тести на корону. Олександра Філь, Василь Самовар, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».